12 рівно в Україні. Огляньмо головні події станом на тепер. У студії новин Олексій Фадієв. Вітаю. Масові сутички під Одеською міськрадою сьогодні зранку. Там сьогодні мала проходити чергова сесія, проте під стінами мерії зранку зібралися пікетувальники. Це майже пів тисячі людей, серед яких представники кількох громадських організацій, різних партій та одесити, обурені через трагедію в дитячому таборі «Вікторія». Поліція та Національна гвардія оточили будівлю, аби не допустити сутичок, але уникнути їх не вдалося. Люди намагалися прорватися до сесійної зали, почалася штовханина, яка потім переросла на бійку. Є інформація про кількох постраждалих. Хтось у натовпі застосував піротехніку та розпилив сльозогінний газ. Проведення сесії перенесли на невизначений термін. Тим часом пікетувальники перемістилися до будівлі обласної прокуратури. Вимагають розслідування пожежі в дитячому таборі і відставки мера Труханова. Про розвиток подій в Одесі в наших наступних випусках. Доба на сході країни минула без втрат, незважаючи на те, що бойовики обстрілювали українські позиції більше 20 разів. Майже після кожної другої атаки наші військовики відкривали вогонь у відповідь. І найскладніша ситуація в Авдіївській промзоні. У районі Пісків, поблизу Донецького аеропорту, окупанти били з мінометів та бронетехніки. Сьогодні в зоні бойових дій зафіксовано один ворожий обстріл. На Луганському напрямку окупанти вночі обстріляли з гранатометів наші опорні пункти на околицях Станиці Луганської, а з мінометів били поблизу Новозванівки. Під ворожий вогонь великокаліберних кулеметів тричі потрапили українські захисники Водяного. На Авдіївському плацдармі відкрили пам'ятний знак на честь загиблих українських захисників. Там другий рік точаться найзапекліші бої з ворогом. Меморіал створили бійці 72-ї окремої механізованої бригади. Репортаж Ірини Баглай. Півтора роки українські захисники тримають оборону на Авдіївській промзоні, закриваючи місто своїми спинами. 10 підрозділів, 73 загиблих, з них наймолодшому – 20 років. Ви представляєте, по 20 років хлопці. Але не знали, коли йдуть, не хотіли захищати батьківщину. Ідея створити меморіал-пам'ятник загиблим на рубежах Авдіївки належить командирові батальйону 72-ї механізованої бригади. Майже рік вони стримують ворога на рубежах перед містом. Не зрадимо не свої присязі, не вірю в майбутнє, тому що ці люди віддали життя за те, щоб інші жили, радувалися. Саме перше встановили ми хреста. Ми забетонірували це все, осколки позакидали і підняли хрест. І тоді пішло від цього все. У них не було проєкту, зводили меморіал за покликом душі. Найважче виявилось з баштою, підбитого на промці танка. Без техніки тут було не обійтися, тож довелося ризикувати. Адже пам'ятник при в'їзді на передову, за містом. Ми повинні це були зробити. Повинні зробити, тому що це наші побратими. Ми будемо їх пам'ятати, це 100%. Буду кожен рік сюди після війни приїжджати. Це вже моя теж частина тут залишилась. Юлія Толмачова – волонтер, друг військових, яка вже четвертий рік на передовій, ледве повернувшись із фронту, знову здолала тисячі кілометрів, щоб вшанувати хлопців. Каже, щороку вони стають ріднішими і втрачати їх дедалі болісніше. Когда ночные звонки, я пугаюсь, потому что я знаю, что это какое-то плохое известие может быть. Ребята боевые, они брали алмаз, в основном 2-я рота 1-го батальона. Тогда погибли ребята, были погибшие. И они боевые, они настоящие, они искренние, они честные, они порядочные. Ідею увіковічити пам'ять загиблих підтримали і інші підрозділи, що воювали тут із ворогом. Їхні прапори майоритимуть тепер на в'їзді до Авдіївської промзони. Вони залишаються в наших серцях, вони продовжують свою боротьбу в складі своєї, у своєму небесному строю. Через небезпеку ворожого обстрілу церемонію довелося продовжити вже в безпечнішому місці – у самій Авдіївці. Та попри це, на висоту разом з армійцями віддати шану захисникам прийшли і місцеві жителі. У мене теж син такого возраста. І мені больно на душі, на те, що вони погибли. Молодые. Им благодарна за это. Большое спасибо их матерям, что они воспитали таких детей. Защищали нас, защищают. Нам очень благодарны за это. Мы даже не знали, что их столько здесь погибло. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Із Донецької області новини, телеканал Інтер. Продовжуємо випуск. Петро Порошенко сьогодні візьме участь у саміті Радбезу ООН та виступить на Генеральній асамблеї організації.
Говоритиме, зокрема, про запровадження миротворчої місії ООН на Донбасі. Виступ президента України заплановано на 18:45 за київським часом. Напередодні українські питання у своїх виступах на Генасамблеї порушили світові лідери. Президент Дональд Трамп закликав поважати закон та кордони в усьому світі і засудив загрози державному суверенітету, цитую, «від України до Південно-Китайського моря». Не залишати без відповіді збройну агресію Росії в Україні закликав польський президент Анджей Дуда. Президент Литви Даля Грібаускайте заявила, що Кремль застосовує в Україні ті самі методи шантажу, що і в Сирії та в КНДР. А збільшення російської військової присутності на кордонах із ЄС, на її думку, свідчить про те, що Кремль ні перед чим не зупиниться. Під час навчань «Захід-2017» Кремль відпрацьовує сценарій нападу на сусідів. Це також частина інформаційної війни, спрямованої на поширення непевності та страху. Найбільше непокоїть те, що ці навчання – ознака того, що Кремлю так і не вдалося подолати свою ненависть до Заходу. Масштабні військові вишколи біля кордонів ЄС непокоїть і міністра оборони Естонії. Росія вдасться до військової агресії проти Білорусі, якщо політична ситуація там зміниться, як це було в Україні. Про це міністр Ріхо Террас заявив в інтерв'ю місцевому виданню ERR. За його словами, креслити агресивні плани у Кремлі почали 2014-го. Мета нинішніх російсько-білоруських навчань «Захід-2017» – максимально об'єднати білоруські збройні сили з російськими, аби білоруси не змогли дати відсіч росіянам, зокрема, цитую, із братських міркувань. А тим часом повертаємося до подій в Україні. Володимир Гройсман закликає парламентаріїв не затягувати з прийняттям пенсійної реформи і проголосувати за неї у четвер, завтра. А сьогодні мобілізуватися задля голосування по судовій реформі. Щоправда, як передають наші парламентські кореспонденти, реформаторський процес у сесійній залі просувається аж надто повільно. Вочевидь, через нестачу депутатських голосів. Ну, крім того, глава уряду сьогодні заявив, що наступного року вітчизняна економіка зросте на 3%, зокрема, через потужні фінансові вливання в агропромисловий комплекс. Ми робимо акцент в цьому році, в наступному році, на масштабну підтримку агропромислового комплексу. Ми будемо стимулювати збільшення виробництва продовольчої продукції в Україні і поглиблення її, в тому числі, і переробки. По-перше, це робочі місця, і у нас зараз зростає експорт. Ми передбачаємо підтримку малого фермерства. Перспективи вітчизняної аграрної галузі виглядають привабливо, навіть попри корективи, які вносить природа. Погодні негаразди, весняні заморозки, раптова спека, а тоді посуха вплинули на врожай 2017, так кажуть українські фермери. Вони вже підбили підсумки ранніх жнив і дали прогнози на збір пізніх зернових. Дехто з урожаєм прогорів, натомість деякі області навіть витягли всю країну, твердить Анна Демиденко, вона дослідила тему. У машині по 5 тонн я беру. Ну, це десь 40 машин. Олександр – водій зерновоза. Каже, роботи цього року вистачає. Вродило всього. А що ви збирали? Пшеницю, третіка, жито. Перші жнива були дуже хороші. Краще, ніж минулого року? Да. Ранні зернові ми вже зібрали. Зараз, на даний момент, розпочали жнива пізньої групи. Зараз на цьому полі збираємо сою. Та підрахувавши тонни зібраного, керівники підприємства у Київській області аж зовсім не радіють. Різке потепління і відсутність вологи далися в знаки. На сьогоднішній день підприємство збирає сою і збирає соняшник. Сою збираємо на рівні 25 центнерів, хоча минулий рік дане підприємство дало 37 центнерів. І соняшник збираємо на рівні 3 тонн. Але закладено все було на 3,5 тони соняшника. Менше вродило і ранніх зернових. Це пшениця, жито, ячмінь, овес та горох. Не добрали урожаю цьогоріч, окрім Київщини, ще на Полтавщині, Кіровоградщині та Черкащині. Вони не трошки, вони дуже прогоріли в цьому році. Тут велика біда в чому? У нас немає гарантованої страхувальної системи, щоб страховка була. Тому що в одних вигорли, в одних вимокло, а в цілому є. Утім, західні землі вродили настільки, що можуть забезпечити рекордний експорт. За прогнозами Міністерства агрополітики, до 63 мільйонів тонн зерна. Ціни, які
в різних позиціях дещо зросли, повернуться на свої вихідні відмітки. Я маю на увазі хліб, хлібобуличні вироби, гречку і інші борошно-мельні крупняні продукти, які присутні у споживчому кошику. Аби стимулювати українських фермерів не опускати рук, незважаючи на погоду і не врожай, на прийдешній рік уряд виділить аграріям 1 мільярд гривень. На ці гроші можна купити принаймні 200 тракторів. Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов, Валентин Бєліч, новини телеканал Інтер. І в той час, як великі надії Україна покладає саме на аграрну галузь, люди, від яких вона залежить напряму, надію втрачають. Уже зовсім скоро про медицинське обслуговування в селах можна буде забути. Амбулаторії, які ніколи не бачили ремонту, розвалюються. Справного медобладнання в сільських лікарнях майже не залишилося, а самі медики працюють за мізерну зарплату. Село Жилівка усього за 50 кілометрів від Чернівців. Тут живе півтисячі людей. В основному мешканці похилого віку, молоді мало. Місцева пам'ятка – ось цей старенький фельдшерсько-акушерський пункт. Будівлі – близько сотні років. У стінах – щілини, в кабінетах – мінімум обладнання. 160 на 90. А це місцева гордість. Валентин Касьянович. Він тут і за фельдшера, і за акушера, і за педіатра. На огляді у лікаря десятки пацієнтів щодня. Робочий день від самого ранку, а закінчується після опівночі. В розпорядженні тільки необхідні медпрепарати. Робочого транспорту немає. У нас не нормірований робочий день. І в половину ночі, і в 2 ночі, і в 3. Ну, як хвороба не питає, розумієте. Хворіють люди, особливо на першому місці. Ішемічна хвороба. Валентин Гарашюк працює фельдшером вже 13 років. Але, незважаючи на відсутність умов, свою професію, каже, любить. Лише про одне мріє, щоб в його фельдшерсько-акушерський пункт нарешті провели газ. Старе приміщення опалюють дровами. Кращих умов хочуть і пацієнти. Хотілося б, звісно, більше мої, щоб було таке, що як лікарні, деякі, що є такі лікарні, більше врачів. А це вже інше село і інша медустанова. У Топорівській амбулаторії сімейної медицини і кабінети просторіші, і вибір ліків більший, і ремонт кращий. Але проблем і тут вистачає. 6 тисяч людей обслуговують 4 лікарі. Для працівників хотілося б більшої зарплати, тому що у них дійсно велике навантаження, у них дійсно багато обов'язків. Хотілося, щоб був більший перелік, більші спектри медикаментів, які б надавалися для надання невідкладної допомоги. Проблем у медицині багато, підтверджують в департаменті охорони здоров'я. У віддалених селах вкрай не вистачає фтизіатрів, анестезіологів, а ще медтранспорту. Ми відчуваємо брак автомобільного транспорту. В нашій області він потребує більше, ніж на 50% оновлення. А от експерти наголошують, проблеми в сільській медицині не вирішать доти, доки про них мовчатимуть. Якщо створити умови тільки для праці от того медика на селі, абсолютно все зміниться, буде все на краще і наша медицина на селі буде розвиватися. Чому не бачать? Перше для змін – це треба побачити. Перше для змін – це треба просто відкрити очі. А поки політики обіцяють зруйнувати старий і побудувати новий медичний світ, Валентин Гарашюк мріє, що в лікарні його рідної Жилівки заліплять щілини і нарешті з'явиться газ. Ольга Клюєва, Ольга Паламарюк, Ігор Рига, новини телеканал Інтер. Понад 30 тисяч хасидів з'їхалися цими днями до Умані на Черкащині. Паломники стікаються сюди щороку, аби помолитися на могилі цадика Нахмана. Приїжджають із Ізраїлю та з інших країн світу. Пік відвідувань припадає на період святкування Рош Ашана, єврейського нового року. Цьогоріч свято припадає на 21 вересня. Святкування розпочнуться вже сьогодні, вони триватимуть до п'ятниці. Утім, як з'ясувалося, дехто з іноземних гостей приїхав не шановувати свого духовного настоятеля, а збувати наркотики. На Черкащині затримали 2 хасидів-наркокур'єрів. У їхніх речах виявили велику кількість пакетів зі специфічним товаром. Хоча самі чоловіки переконували, що привезли зілля для власного вживання і не знали, що в Україні воно заборонене. Затримання кур'єрів – це спільна операція українських та ізраїльських правоохоронців, які також приїхали на Черкащину, аби нести службу в місцях розміщення паломників. У Миколаєві вранці стався вибух, рвонуло в невеликому будинку у центрі міста. Власник отримав серйозні травми і опіки. Наразі він в реанімації, його дружина та дитина не постраждали. Будинок суттєво пошкоджено, тріснули стіни, вщент вигорів дах.
Загалом тут мешкали семеро людей. Міська влада пообіцяла оперативно розселити погорільців у тимчасове житло. Ну, на місці пригоди зараз працюють правоохоронці, експерти та вибухотехніки. Причини та обставини з'ясують слідчі. Вже відомо, що вибух спричинив не газ. Собиралась на роботу. Начала сипатися стіна, я почала вибігати в двері, і вже возле самої двері упала від хлопка. Вийшла на вулицю, вже коли повернулася за документами, вже стіна була в кімнаті повністю розрушена, і почався пожар у сусідів. В результаті зриву постраждало міжкімнатні перекриття та частково несуча стіна будівлі. Евакуйовано одну особу з численними опіками та швидкою медичною допомогою доставлено до опікового центру міста Миколаєва. Щонайменше 226 людей стали жертвами потужного землетрусу на півдні Мексики. У столиці Мехіко зруйновано півсотні будинків, серед них школа, 22 школяра загинули, 30 ще під завалами. На допомогу постраждалим кинули 3 тисячі військовиків. Президент Мексики запровадив у районах лиха надзвичайний стан. Майже 200 мусульманських поселень спалено у М'янмі. Такі дані наводять в ООН, посилаючись на знімки з супутника. Військові й далі зачищають північ штату Ракхайн від мусульман народності Рохінджа. Люди масово тікають до сусіднього Бангладеш. У поширеній пропаганді Рохінджа порівнюють з комахами-шкідниками. Протистояння між буддистами та мусульманами Рохінджа у М'янмі триває вже кілька років. Ситуація загострилася 25 серпня після нападу бойовиків Рохінджа на поліцейські дільниці. Як народжувався ураган Марія, показали в НАСА на відео з космосу. Видно, як буревій посилюється до п'ятої найпотужнішої категорії. Кадри зняли, коли Марія наближалася до британських підвітряних островів. Паралельно вирував і ураган Хосе, який також посилився через наближення Марії. Наразі стихія рухається до островів Карибського басейну, які тиждень тому зазнали удару нищівної Ірми. Штурмове попередження вже оголосили у Пуерто-Ріко, на американських та британських Віргінських островах. Затонулу німецьку субмарину часів Першої світової знайшли поблизу узбережжя Бельгії. Припускають, це один із підводних човнів, який блокував британські торговельні шляхи в Ла-Манші та в Північному морі. Судно дуже добре збереглося, про його точне розташування не повідомляють, побоюються мисливців за артефактами. Припускають, що субмарина пішла на дно через аварію, і всередині можуть бути рештки тіл 23 членів екіпажу. У Словаччині взялися лікувати розлади зору за допомогою комп'ютерних ігор. Новітню технологію випробовують уже кілька років і хваляться, що вже допомогли кільком сотням пацієнтів. Як усе відбувається, дивіться в сюжеті. Лікувати розлади зору можна так само весело, як грати у комп'ютерну гру. У цьому переконують співробітники словацької офтальмологічної клініки у місті Мартін. Пацієнт надягає спеціальні окуляри. Вони дають відчуття 100% присутності у віртуальній реальності. Приміром, ви отримуєте завдання провести свій космічний корабель певним маршрутом, пройти певні маркери. Для цього слід задіювати обидва ока, тренувати їх, працювати злагоджено. Це неабияк допомагає пацієнтам з лінивим оком. Амбліопія або ліниве око – це ослаблення зору одного з очей, викликано певними функціональними розладами. Іншими словами, людина починає гірше бачити на одне око, а навантаження на інше здорове збільшується. Аби стимулювати хворий орган знову виконувати свої функції, і застосували комп'ютерні окуляри. До потрапляння у цю клініку я нередко чув, що мій стан невеликовний, але ось я тренуюсь на цьому тренажері лише з місяць, а мій зір вже відчутно поліпшився. У клініці, кажуть, застосовують цей метод вже третій рік поспіль. За цей час могли вилікувати близько 300 пацієнтів. Співробітники помітили, методика найкраще працює на ранніх стадіях захворювання. Тож радять не зволікати з відвідуванням лікаря, якщо з'явилася щонайменша проблема із зором. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». В операційну на Ламборгіні. У дитячій лікарні американського Сан-Дієго маленьких пацієнтів возять на операції в іграшкових автомобілях, аби діти менше боялися. В автопарку лікарні міні-копії BMW, мерседесів та інших дорогих авто. Машину дитина обирає собі сама.
Дітям це подобається, допомагає їм зняти напруження перед операцією. Для нас, лікарів, це теж весело, адже ми, власне, керуємо цими машинками дистанційно, тож усі задоволені. У футбольний матч чемпіонату Аргентини втрутився пес. Коли гравці зібралися подавати кутовий, собака вибіг на поле та взявся грати з м'ячем неподалік воротарського майданчика. Футболісти відправили м'яча до кутового прапорця, утім пес наздогнав його і там. Коли ж після матчу тележурналісти вирішили взяти в собаки інтерв'ю, той схопив мікрофон зубами. Голівудський актор Морган Фрімен знявся у ролику Комітету з розслідування російського втручання в американські вибори 2016 року. На початку відео Фрімен каже: «На нас скоєно напад, триває війна». Далі він пояснює: «Це сталося через те, що Москва не може пробачити Вашингтону розвалу СРСР. Тому росіяни вдалися до кібератак на демократичні країни та поширенню пропаганди». Володимира Путіна актор називає заклятим ворогом Америки, а главу Білого Дому закликає не приховувати правди та протистояти російській агресії. Національна збірна України вирушила на ігри нескорених у Торонто у Канаді. Це змагання для військовослужбовців, які зазнали травм під час бойових дій. Команда готувалася майже рік. Українських нескорених проводжали і наші кореспонденти. Ігри нескорених проводять уже третій рік поспіль, та представники України боротимуться на них уперше. У Торонто їдуть два склади команди – основний та резервний. Усього 30 спортсменів та їхні тренери. Це основний склад, їх 15 чоловік. Усім учасникам вручили почесні нагороди, жовто-блакитні шалики і побажали неодмінно повернутися з перемогою. Та не лише це надихає спортсменів. Головне – підтримка команди, яка вже стала другою родиною, каже Катерина. Вона єдина жінка у збірній. Питаємо, що їй сниться перед змаганням. Кольорові сни і війна. Нормально, я вже звикла. І якщо хтось трошки починає нервувати, то ми надаємо підтримку моральну і якось намагаємось трошки так розвіюватись. Підтримка, жарти постійні, і постійно ми якось один одного так от підтримуємо в бойовому стані. Готовий підставити дружнє плече і Сергій. Цього року він у резерві. Каже, їде вболівати за брата, а ще підтримувати бойовий дух команди. Мене ще називають талісманом команди. Ну, я все время вроді в команді, а вроді і вне команди. І тренуюсь вместе з командою, і я також учасник бойових дій, виходить, як талісман команди. За плечима у спортсменів рік виснажливої підготовки. Тренувалися майже без вихідних. Щодня, по суботах, крім неділі. Вони хотіли і в неділю, але я сказала, тренери хочуть відпочинку. Це найкраще. Упевнений у перемозі і капітан збірної. Я думаю, ми покажемо всім, які ми є українці. Класні, нескорені, сильні. Я думаю, ми переможемо. В будь-якому випадку ми переможемо. Більше тижня наша національна команда захищатиме честь країни у 6 видах спорту. І доводитиме, що українці незламні. Хочу попросити, ви нас підтримуйте, вболівайте за нас, моліться за нас, а ми будемо вас представляти. Слава Україні! Катерина Сривкова, Микита Ісайко, новини телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі, як завжди, о 17:40. Тоді побачимося, тож вдалого дня.